моя курочка. Ось ми з Данкою гуляли. Ну, ми не просто так гуляли. Ми пішли за очеретом. І різала я його так, щоб з однієї сторони була така велика трубочка довга, а з другої сторони було закрито. Люди витрачають на це гроші. Я зробила сама. Дивіться далі для чого. Ось. Це мої помічниці, котрі будуть мені запилювати мої квіточки, дерева, мої там смородину, там ще щось, ну таке. Прикольно, да? Треба ще зробити. Хочу так декілька домівочок таких зробити. Вони прикольні, вони не жалять зовсім.